звати Короліна Олена, я начальник відділу інвестицій та зовнішніх зв'язків управління економіки та інвестицій Броварської міської ради Броварського району Київської області. Розкажіть про проєкт, коли почали його реалізовувати, що саме це за проєкт і які зміни, можливо, вже відчули? Історія нашого знайомства з конвентом дуже давня. Практично з самого початку існування конвенту ми підтримуємо зв'язки завдяки нашому порідненому району в Великопольському воєводстві, це Гнєзненський обід. Ми мали таку нагоду вже співпрацювати з Уманським районом в Україні в рамках проєкту з Гнєзненським повітом. І вже пізніше, так як Гнєзненський повіт є членом конвенту самоврядної співпраці Польща-Україна, ми вже почали безпосередньо співпрацювати з конвентом. Томаш Ковалік, проєктний менеджер саме цього проєкту, учасниками якими є, він говорив уже про перший проєкт «Обмін молоддю», який стався в 2014 році. І місто Бровари нам дуже приємно був першим учасником такого проєкту «Обмін молоддю України та Польщі». І в подальшому ми брали участь і в 2014, 2015, 2016, 2019 роках в Республіці Польща. І мали таку приємну нагоду виграти конкурс проєктів в Україні. І також запрошували представників Польщі, і партнерами цьому проєкту був якраз конвент. І ми проводили такий польсько-український проєкт «Обмін молоддю» у себе в місті Бровари у 18-му і 19-му роках. У 2019 році нам було дуже приємно, що конвент нас запросив взяти участь у подальшій співпраці. І вже ми перейшли на щабель вище, вже це вже не обмін молоддю, а більш старшим поколінням, скажімо так. І запропонували нам взяти участь у проєкті по співпраці між органами місцевої влади або державного управління, якими є Уманський район. Ми місто Бровари, тепер ми вже називаємося Броварська міська територіальна громада з 2021 року, ми є представниками органу місцевого самоврядування. І нам в рамках цього проєкту запропонували взяти участь в такому налагодженні співпраці між органами місцевого самоврядування та неурядовими організаціями. Ми дуже вдячні за таку нагоду. Хочемо сказати, що все-таки без громадських організацій ми не можемо розвивати зв'язки. Тобто ми в себе намагаємося співпрацювати з неурядовими організаціями, тому що жодне свято не може бути в місті чи в громаді організоване без залучення наших громадських організацій. Так як місто Бровари – це місто з великим міжнародним минулим, теперішнім і майбутнім, тому що у нас укладено офіційно 13 угод про співпрацю, і в Польщі ми маємо 3 побратима. І хочу підкреслити, що поріднені зв'язки не можуть організовуватися лише на рівні органів місцевого самоврядування. Дійсно, ми повинні залучати різні структури до розвитку цієї співпраці, в тому числі громадські організації. І перш за все, нові зв'язки, які утворюються з містами за кордоном, вони якраз створюються чи зароджуються завдяки співпраці між громадськими організаціями. А завдання органів місцевого самоврядування – сприяти розвитку цих стосунків,